Мама прийшла. А у вас нема. А я є. Так, я їду в Африку, і мама втекла з роботи, щоб мене прийшли. Що, у мене ж підписники з роботи. Я не викладу, мам. Викладу через місяць, через два, як ти вже звільнишся сама. Мамочка, добрий ранок. Ми приїхали дуже рано. Можеш відкрити нам двері? Мама, я в Африку їду. Я їду в Африку на 9 місяців, як мінімум. Тобто це... 9 місяців запиш. Африка! Привіт, я Катя. А я Вова. Ми вирушаємо в подорож від Каїра до Кейптауну. Це буде весело. Привіт, поїхали. Let's go. Ту-ту-ду.